Медичною сестрою я працюю вже 38 років. Цю професію я брала випадково. Пішла, як кажуть, за компанію своєю подругою. Вона не поступила до училища, до медичного, а я поступила. Так я стала медиком. А останні 12 років я працюю старшою медичною сестрою в Центрі сімейної медицини. В моїй роботі мені найбільше подобається виконувати маніпуляції, знімати кардіограми, ставити крапельниці, робити ін'єкції. З початком пандемії в нас додалося роботи, а в нашому центрі відкрився кабінет щеплень. До нас почало звертатись дуже багато людей з симптомами вірусних захворювань, тому ми їх перевіряємо, тестуємо на ковід. В нашому центрі було достатньо засобів захисту, тому за себе я не хвилювалася. Я більше хвилювалася за своїх близьких, рідних, щоб вони не захворіли. Крім мене, в сім'ї більш медиків немає. В Україні в медичній галузі молодшого медичного персоналу працює дуже мало. Наприклад, в нашому центрі десь приблизно 30% вакантних місць молодшого персоналу. Молодший медичний персонал зобов'язаний кожні 5 років проходить курси удосконалення. Але медична галузь розвивається дуже швидко, тому нам навчатись треба постійно. На жаль, в нашому центрі серед молодшого медичного персоналу немає жодного чоловіка. Є стереотип, що турбуватись, доглядати – це є жіноча справа, тому, напевно, і медичною сестрою йдуть більше жінки працювати. Навіть офіційна назва нашої професії – це медична сестра. Щоб залучити більше чоловіків до нашої професії, треба підвищити рівень заробітної плати і боротися зі стереотипами. Найбільше мені запам'ятався випадок, який трапився не на роботі. Я була у відпустці на пляжі, побачила, як людина втратила свідомість. У неї була зупинка серця, зупинка дихання. Я зробила йому непрямий масаж серця, людина прийшла до свідомості. Це був той випадок, коли я врятувала людині життя і зрозуміла, що в медицину я прийшла не дарма. На кілька років я пішла з медицини, але через деякий час повернулась, тому що перемогла любов до професії. Наступна моя кар'єрна сходинка – це головна медсестра. Але головна медсестра – це більше адміністративна така посада, яка передбачає роботу з паперами, а я хочу працювати і люблю працювати з пацієнтами. Я працюю в медицині, тому що представити себе в іншій галузі я просто не можу.